Вітаю всіх на каналі Time. В цьому відео ви зможете побачити дуже просту ідею настінної гірлянди, яку я підготувала до Дня Святого Валентина. І хоча свято вже відбулося, але можливо я замотивую вас на створення подібної композиції до інших свят. Тому приємного перегляду!
І ось композиція вже готова. Гірлянда з маленьким амуром чудово виглядають на стіні. Дуже гарно переливаються блискітки і додається святкова атмосфера. А я всім дякую за перегляд та ваші коментарі під відео. Це дуже мене мотивує до створення нових проєктів. Ще маю також пару відео до свята Святого Валентина, і я найближчим часом їх змонтую. Тому ставте лайки, підтримуйте мене і до нових зустрічей!